Дивоквіти на папері та релях, та навіть на одязі. У Хмельницькому презентували скарби Поділля. Оригінальний подільський розпис ще донедавна широко побутував на теренах Хмельницької, Вінницької, частини Тернопільської та Одеської областей. На жаль, до наших днів візерунків залишилося небагато. Подільський розпис, можливо, це є і старий, і одночасно новий, тому що його потрібно відроджувати, він був дечому втрачений. І, власне, наше завдання стояло відродити, реконструювати, напевно, навіть цей розпис. Віднайдені візерунки подільського скарбу відтворили та показали хмельничанам. Виявляється, найбільше оселю прикрашали трударі. Вони любили кольори яскраві, тому що в них була тяжка праця. Треба було своє життя і житло прикрасити. І тому вони квіти, то, що бачили, то і малювали. Під пензликами оживали квіти та птахи, значно рідше – люди. Традиційно розписом прикрашали хати ззовні та всередині. Розмальовували подоляни і предмети домашнього вжитку – скрині, шафи та керамічний посуд. Коли людина не мала коврів, вона навіть малювала ці коври чи на стіні, чи на землі. Деякі стіни були такі в зірочки, що не притаманно, наприклад, там, іншим розписом, скажімо так. Ну, так виглядало, як сучасні оболі. Такі колоритні шпалери на стінах досі пам'ятає пані Ганна. Ще у дитинстві, пригадує жінка, хатину розписувала її бабуся. А вже пізніше подільським скарбом захопилася і сама майстриня. Така парочка, дзьобиками дивляться, використовувалися крапочки, лінії хвилясті, ягідки, вишеньки. Оце для відродження нашого Поділля. Тобто ми настільки забуваємо про те, що ми самодостатній, багатий культурний народ, піснею, вишивкою, орнаментом. З-поміж семи десятків робіт, стільки вмістили скарби Поділля, визначить найкращі. А вже потім сформують пересувну виставку, яка, до слова, завітає чи не у кожен куточок Хмельниччини. Тетяна Кукуріка, Юрій Старушкін. Новини телеканал Т8+.